Люди пишуть. Богдана. Есть. А я каву пью. Кашу. А я пью каву. Ваше здоровье. Да, ціни такі демократичні. Найдешевша кава в Києві. 5 гривень. Я пам'ятаю, коли журналісти зробили репортаж по цілому Верховної Ради, комуністи заборонили вхід російцям, де пити каву, чай, або якісь які, якщо ви знімаєте, я сказав, що так дешево, ви сюди не заходите. А потім цей скандал вдалося контролювати. Мене запитували, по чому бутерброд з красною червоною ікрою. Я його не знайшов, зараз піду ще пошукаю. Можливо, нема. Червоної риби є, червоної ікрою нема. Закінчила. Ну, походу. Не можна. Торі тут не можна. Не можна. Хочу взагалі зняти. Хочу подивитися справді, що. В меню бутерброд червоною ікрою коштує 17 гривень 60 копійок. Люди, що я сказала? Я просто інформую, бо люди запитували. Ціни збільшили. Не так все дешево. Богдана. Справа в тому, що зараз немає можливості постійно читати чат, тому ми просто з вами розмовляємо, а потім рекомендуємо все, що ви там пишете. Яка наша мета там була приходу в Верховну Раду? Ну, як ви розумієте, сьогодні мав розглядатися бюджет України. І я вам повідомляю, що, наскільки нам відомо, ми трошки пізніше прийшли. Верховна Рада розпочала працювати, відразу закінчила. Засідання перенесли на 16-ту годину. Ми хочемо зсередини побачити, як це все відбувається, вам показати. Тому що ви, як правило, дивитесь вже готові сюжети? Так, ви вже дивитесь готові сюжети, які є нарізаними. І ось навіть інтерв'ю політиків, які ви бачите по телебаченню, вони вже є скомпільованими. Там шматочками порізані і вставлені якісь певні фрази. Але саму суть інтерв'ю дуже важко зрозуміти, якщо його не почути від початку і до кінця. Нам пишуть, ціни збільшились, я там 2 роки тому був, коштував 5,25. Більше, ніж. А? Так що в Китаї? Все нормально. Немає заторів. Я ж мала бігати в Африку, я так завжди не поїхала, я забула дорогатися. А Юля поїхала? Діяльність нас на Донбасі мала парати до банку, і тепер ми розповідаємо, як працювати в бібліотеки в банку. Це стало почесно. Ну, що можна сказати, у нас просто в Майдані так само.
І після форуму Харкова. Автомайдан. Після форуму, до речі, після форуму Харкова Автомайдан їде. Автомайдан туди не їде? Ні, Автомайдан займається дурницями. Там... Мені, до речі, подобається. Автомайдан все конкретно. Автомайдан зараз найдієвіша українська організація, яка ще зупинилася на Майдані. Я б сказав, єдина ефективна організація, яка ставить чітку мету, реалізує. Ми їздимо, показуємо прямо. Ні, права забрали буквально там у того хлопця, який не був взагалі на місці. Я зрозумів. Там просто абсурд, ми це будемо оскаржувати. У мене тут, до речі, суд в четвер по 10. Тому що дуже багато суд на Хрещатик. А з приводу? А з приводу чого? По правам. По правам. Ага. По правам. Хочуть забрати права. На підставі які? Там підстави немає. Там рапорт виписаний по протоколу, якого немає в праві. Якого не існує. Тобто там якийсь рапорт, по якому виписаний протокол, але того рапорту в праві немає. Вони кажуть, це діло не можна зшити і подати в суд, тому що воно не нормально. Мені буде. От мені, чесно кажучи, навіть хочеться, щоб вони в мене забрали права. Тоді я дістав грін-карт, американські права, і нехай вони йдуть в Бруклінський суд. Я хочу порівняти, от Печерський суд в Бруклінський. Тільки завдяки дебілам, які дають такі накази, ми це можемо зробити. В чому плюс Автомайдану? Влада дурна, і ми це доводимо. Ну, їх дурість, вона просто вилазить. Ви розумієте, що проблема? Вони можуть доводити скільки завгодно, вони можуть приймати дурні скільки завгодно. А яким чином? Поступовим. Вони можуть не помічати там палаточний городок Юлі там біля суда. Вони можуть навіть не помічати Майдан. Але коли вони не можуть виїхати із власних воріт або приїхати, вони це не можуть не помітити. Думаю, по-перше, що всі тут вперед. По-друге... Це єдине те, що йому заважає реальний інститут. Єдине місце, яке можна, не знаю, повільно їздити. А скажіть так, не конкретно, а в загальному плані Майдану на Майдані. Без конкретики. Я конкретно в Автомайдані. Тобто у нас є план дії, ми розуміємо, що дуже багато політиків образилися, що ми досі до них не залітали. Тобто ми їх не вважаємо реальними пацанами. І щоб вони якось, ну, вони себе відчувають, що вони повні людські, ми їх не помітимо. Це правда, ми помітимо. От мені регіонали кажуть, а я не поняв, а чого ви мені не поняли? А що таке? Що? Ну що ви тільки нас? А що, Сімона чи не зробили? Ну, я думаю, що ні, поїдемо. І до Симоненко поїдемо. Ярков респект пишуть, за безстрашність опозиція виглядає навіть беззубою в порівнянні з вами. Ну, тому що реальні хлопці реально роблять справу. От я хочу сказати, що на Майдані не так вже багато людей, які, ну, організації, які насправді виявляють дуже велику ефективність. Автомайдан – це найефективніше. Респект хлопцям. І, до речі, питання, що вони, да, вони класно їздять на акції, вони блокують траси і все інше, але, ну, на законодавчому рівні вони насправді не працюють, це не їхня діяльності. І ці всі акції, вони достатньо яскраві, але
треба кооперуватися з іншими організаціями, які будуть пропонувати вихід на рівні зміни Конституції, написання різних законопроєктів. Так, доїдаю свою морку. Бачите, я червоний, бутерброди червоної країни їм. Їм морку. Так, Богдана з'їла гармузяну кашу, здається, і... Що це, морква? Морква. Морква. А я просто каву випив. Зараз далі підемо на вулицю. Тому що тут справді зараз немає чого робити. Тут радиш, коли теж не цікаво. А? Тут так. Тут. Справа в тому, що так куларно спілкувалися з депутатами. Складається враження, що вони як роботи, як мантру повторюють, якщо там з удару, то він одне й те саме. І всі один за одним повторюють одне й те саме. Ні, тобто. Так підходять, підходять, кажуть, ну, що там відбувається на Майдані? Ну, як там, буде стоять, не буде стоять. Тобто для них теж цікаво, ви ж не знаєте, що тут відбувається. А до мене вітаються. Привіт, Богдана Гінбанкова. З гумором це все сприймає, тому що прекрасно розуміють, я тут у Верховній Раді вже не один рік. Але останнім часом, скажу чесно, мені просто набридло сюди ходити. Я, ну, життя поза Верховною Радою набагато цікавіше. Набагато цікавіше стимулювати Верховну Раду до прийняття якихось законопроєктів, але вони, на жаль, не приймають. Я відпрацювала просто парламентським журналістом кілька років. На якийсь момент мені реально стало... Ну, ви знаєте, на Майдані, Дмитро каже, якось веселіше в нас в наметі, ніж ось тут, в цьому всьому мармурі та таке все. А це що, це теж мармур, так? Ні, це панелі просто. Я, ось наші колеги сидять з громадського. Громадського, так, Мустафа ззаді за нами, за Богданою. Лисина його виглядає, якщо... Викати собі, ну бачите, не серйозний колега. Ми справді ми дуже серйозні. Більше того, насправді. Ну так і є, ну що ти о. Якщо ми не будемо сміятися, позитивний настрій, якщо у нас не будемо, ми гарно налаштовані, то ми тут вже не вижили б, якби ми це серйозно сприймали. Я вам скажу, можна за 50 днів реально дах може з'їхати. Ні, ну ми насправді багато серйозних речей, але знаєш, змінювати систему. Але ми зараз в їдальні, ми п'ємо каву і ми можемо собі дозволити трошки пожартувати. Я тут забув свій гаманець. Не бачу, не лишився тут. Ну що, рухаємось? Так, ну це ж потрібно завести, так? Чи ні? Я єдине, що радує їдальні Верховної Ради, що тут потрібно самообслуговування, потрібно все, що пустий посуд, весь занести і поставити вниз на своє місце краще.